Патрульні поліцейські зупинили водія за підозрою у стані алкогольного сп'яніння. Він відмовився проходити тест на драгер, а також їхати в наркодиспансер. За попередньою інформацією, це суддя Луцького міського районного суду Андрій Сівчук. Якщо ви відмовляєтесь від проходження, автоматично підтверджуєте, що ви в стані алкогольного сп'яніння. Я вам пояснюю. Тобто тест ви не будете проходити ні на місці, ні у лікарні. У вас буде складено протокол, хоча не бачите, є 130. Так що і постанова вже. Постанова також буде складена за переїзд на червоне світло. Вже тимчасово. Да? То там може... За що тимчасово? За ДТП? Ні, тимчасово за 122 частина 2, а це на зупинку автомобіль. Я вас пам'ятаю. 130-му ми пропускали через вас. Ну. Так а чому ви не знаєте, що закон забороняє керувати транспортним засобом в алкогольному сп'янні? Андрій Євгенович? Ви відмовляєтесь? Ви відмовились. Згідно закону України про національну поліцію, кодексу України про адміністративні правопорушення і правил дорожнього руху. Відмова – це те ж саме, що ви визнали свою вину, що ви знаходились в алкогольному сп'янні. Андрій Євгенович, у вас є підтверджуючі документи, що ви дійсно Сівчук Андрій Євгенович? З фото. Можна, будь ласка, ваш паспорт. У вас буде винесено складено два протоколи за проїзд на червоне світло і за керування в стані алкогольного сп'яніння. Ви відмовляєтесь від проходження. Зрозуміло. Суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Сівчук не вперше притягатиметься до адмінвідповідальності. Згідно сайту «Судова влада», на Сівчука уже було складено 3 адмінматеріали – 2 постанови та 1 протокол. З власних джерел нам вдалося дізнатися, що слуга Феміди тоді порушив правила дорожнього руху і зупинився за близько біля пішохідного переходу, а також не мав страхового полісу на авто, за що на нього склали 2 постанови. Також під час затримання Сівчук намагався втекти і не зупинявся на вимогу патрульних, через що на нього був складений ще й протокол та вилучено посвідчення водія. Одну з постанов він оскаржуватиме уже в середу 7 вересня о 17:10. Рішення щодо притягнення чи непритягнення особи до відповідальності прийматиме колега Сівчука і ледь не сусід по кабінетах, відомий суддя із майданівських часів Віталій Ковтуненко. Цікаво також, що працівник судової системи Сівчук не володіє жодним авто. Згідно його декларації про доходи за 2014 та 2015 роки, все, що задекларував суддя, це квартира загальної площі 62 квадратних метри, та й то, яка перебуває в оренді. З власних джерел ми дізналися, що авто, на якому Сівчук був пійманий патрульними, зареєстроване на громадянина України Сорокіна Віктора Федоровича. Наразі даних про цю особу невідомо.